Служба безпеки України зібрала докази вини на чергового учасника терористичної організації ЛНР, який воює проти України. З 2022 року бойовик добровільно приєднався до складу бойового підрозділу так званого мотострілецького козачого полку імені отамана Платова. У лавах окупантів він брав активну участь у бойових діях проти сил оборони на Східному фронті. Як встановили кіберфахівці Служби безпеки України, зрадником виявився 42-річний мешканець тимчасово окупованого селища Калинове на Донеччині. На посаді кулеметника він проходив службу у складі 6-го окремого мотострілецького козачого полку імені отамана Платова. Після повномасштабного вторгнення цей підрозділ війшов до складу Збройних сил РФ та утримував бойові позиції російських окупантів у Алчевському, Северодонецькому районах Луганської області та Бахмутському районі на Донеччині. Підозрюваний у складі російських військ воював на передовій, де в 2022 році отримав поранення. За наявними даними, зрадник і досі продовжує служити державі-агресору. Наразі бойовику повідомлено про підозру за 2 статтями Кримінального кодексу України. За частиною 2 статті 111 – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Та частина 1 статті 258 прим. 3 – це участь у терористичній організації. Зловмиснику загрожує до 15 років тюрми. Бойовик переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території України. Його оголошено у розшук. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.